Сьогодні отримали нову партію кросівок. Це є чоловіче спортивне взуття. Бельгійська лінійка магазинів, таких як в Європі є відомі Kaufland, Lidl. Це є лінійка Be Wild. Ось я так наближу, щоб ви побачили, як виглядає емблемка, етикеточка. Це є текстильна дихаюча тканинка, легке літнє взуття. Я буду вголос проговорювати розміри кросівок. В лоті буде 20 пар по 10,90 євро за пару. Досить лояльна ціна, але досить хороша і якість. Тож почну з 44-го номера. Також 44-ті. В лоті два кольори, чорний і синій. Якісь будуть розміри дублюватись, повторюватись. Розмір 43-й, 41-й, 42-й. Ось так виглядають вони збоку. Досить зручна ортопедична встілочка. Такі легенькі, комфортні. Цей розмір 46-й, 44-й, 44-й, 42-й, 45-й, 40-й, 41-й, 45-й, 40-й. Фактично, як і всі європейські взуття, воно йде абсолютно нормальне, повномірне, тобто не маломірять. От, у нас вже хлопці взяли одну пару на тестування. Цілий день проходили, сказали, що м'яке, зручне, дихаюче, і ножці комфортно в ньому. 41-й. Можливо, вже повторюся, на всякий случай наголошу. 43-й. Також 43-й. Ще один 43-й. В принципі, такі ходові розміри. Немає дуже великих шлопаків і водночас немає маленьких. Так що я думаю, що буде досить вигідна пропозиція для вам, як для продажі, і нам з вами, як для співпраці. І остання моделька 42-й. Ще покажу, як виглядає підошва. От така моделька. От. Загальна картинка цілого лота. В принципі, і кольори досить універсальні, такі, що можна буде підібрати під будь-який кольор одягу. Я чекаю на ваші замовлення. Наші телефони будуть прописані на YouTube-каналі. Ну і буде посилання на нашу вайбер-спільноту. Так що, хто ще не доєднався, доєднуйтесь. Слідкуйте за нашими новинками. І робіть замовлення. Дякую.